Про модель Харкова – міста майбутнього. Те, яким курсом воно йтиме, які новаторські підходи треба застосувати, аби Харків став потужним, а головне – самодостатнім українським містом. Про це йшлося на зустрічі міського голови з ініціативною «Молоддю Харкова». Дуже хочу, щоб ми з вами зробили, щоб муніципалітет був потужним. Що таке потужність муніципалітету? Це фінансова спроможність муніципалітету. Це наша власність. Нам потрібно, щоб ми, знаєте, незважаючи на війну, крок за кроком, рок за роком, муніципальна власність все більш була у нас. Коли це буде, ми будемо самим, знаєте, великим підприємцем і роботодавцем, як завжди, в місті, а мабуть і в країні. Бо ви ж розумієте, що кому будуть довіряти кошти? Тим, хто з ними може працювати і не обманює, і водночас сплачує всі відсотки, якщо ці кошти мають ціну. Тому муніципалітет, на мій погляд, потрібно, щоб він був, знаєте, самим великим банком, який є. Тоді нам будуть довіряти, тоді у нас є важелі, і тоді ми можемо і будувати не тільки житло, тому що тільки житло – це занадто мало будувати. Нам потрібно будувати дуже багато, і наукові парки будувати, і я хочу, щоб ми будували їх у тому числі і за власні кошти, і сонячну енергетику розвивати, і я дуже хочу, щоб ми розвивали його, сонячну енергетику, не за приватні кошти, а за власні кошти. Бо тоді у нас є своя муніципальна енергетика. Що це означає? Що ми незалежні. Бо сьогодні ми сплачуємо 100 мільйонів за старі борги, нас примусили кожного місяця 100 мільйонів обленерго. Кожного місяця. Кожного. Ви думаєте, що це за цифри? Це дуже серйозні речі, тому місто і зараз дуже потрібна підтримка молоді, їх нове креативне мислення, бо саме молоді доведеться розвивати цю стратегію Харкова, міста майбутнього. Сьогодні відбулася дуже тепла, дуже відверта, дуже важлива зустріч, бо сьогодні міський голова почув нашу молодь. Наша молодь дуже стурбована розвитком, відновленням нашого міста. І це дуже важливо, я вважаю, бо молодь готова приймати в цьому участь, а ми готові допомагати молоді, бо ми чекаємо, коли вся наша молодь повернеться до міста, до нашого міста, і готові допомагати цій молоді, яка наразі з нами тут всю війну. Сьогодні, за результатами зустрічі, наш харківський міський голова Ігор Терехов неодноразово наголосив на тому, що він дуже вітає залучення молоді до всіх процесів життєдіяльності міста Харкова, до його розвитку, до його популяризації як міста-героя нашої країни. А ми, як його команда, звичайно, будемо приєднуватися до всіх ініціатив, які будуть виходити від нього, до ініціатив нашої активної молоді, яка має багато ідей. Сьогоднішня зустріч нам це показала. І все, що буде залежати від нас, ми готові робити як команда харківського міського голови і готові вітати будь-які ініціативи, які виникають у нашої активної молоді. Якщо підсумувати, то зустріч мера Харкова з молоддю тривала майже 2 години. Говорили про все. Про важливе, про Харків та міжнародне співробітництво міста з партнерами. Ігор Терехов наголошує, його місія така, щоб весь цивілізований світ не забував про все те, що накоїв російський ворог. І щоб міжнародні партнери не відсторонилися від України і, зокрема, від Харкова. Сьогодні не потрібно казати, що таке Харків для всього світу. Бо то, що зробило наше місто, зробив Харків, насправді це, знаєте, героїзм, це подвиг. І сьогодні, коли я представляю наше місто на міжнародній арені, це
Головне, щоб розповісти не тільки про Харків, як Харків, а про всі злочини, які здійснюють росіяни. Головна мета сьогодні, щоб підтримувати, знаєте, зацікавленість світа, підтримувати Україну, що стосується політичної, військової, економічної підтримки. Це головне. І в тому числі, звісно, Харків, так? Бо наше місто постраждало найбільше серед усіх міст, якщо брати по оцінкам. Тому головне сьогодні казати про це злочини, головне, щоб не зупинялась підтримка світової спільноти нас, і ми робимо все можливе для цього. І що стосується Харкова, то, звісно, коли я розповідаю нашим партнерам про все це, що наробили і продовжують, росіяни робити з нашим містом, то, звісно, я бачу жах в очах наших партнерів. Але головне – це, щоб нас підтримували і фінансово, і політично, і надавали військову допомогу. Для нас це головне. Леся Копилюк, Сергій Перець, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.